Ділянку залізниці Черкаси станція імені Тараса Шевченка запустили в експлуатацію після модернізації та електрифікації. Тепер до Черкас і в зворотньому напрямку курсують приміські електрички, повідомляють на каналі «Залізні магістралі». Також чекають найближчим часом появу обіцяного експресу сполученням Київ-Черкаси. Електрифікацію ділянки залізниці Черкаси імені Тараса Шевченка було розпочато у серпні 2021 року. Одним із кінцевих термінів введення в експлуатацію був березень 2022-го, та воєнні дії, що розпочались у лютому, загальмували процес будівництва. І тим не менш, до кінця 2022 року ділянка залізниці протяжністю 30 кілометрів була готова до роботи. Напередодні з'явилась інформація від Одеської залізниці, що з 6 січня почали курсувати дві пари приміських електропоїздів. Відправлення зі станції імені Тараса Шевченка вранці та в обідню пору. І так само з Черкас. Відомо, що проект модернізації залізниці до Черкас в перспективі передбачає відкриття швидкісного залізничного сполучення із Києвом. У підсумку поїздка до столиці повинна зайняти до 2,5 годин. Але для цього потрібно відновити обхідну колію біля станції імені Тараса Шевченка. Тому на першому етапі швидкісний електропоїзд буде заїжджати для зміни напрямку руху на станцію Шевченка. Електрофікація залізниці до Черкас поки не вирішує системних задач, наголошують фахівці-залізничники. Кінцева мета – переведення на електротягу плеча Гребінка Шевченка-Помічна. Це дозволить відкрити додатковий вантажний коридор, а також покращить рентабельність пасажирських перевезень. Але на нинішньому етапі поява електрифікованої ділянки Черкаси-Шевченка дозволить скоротити експлуатаційні витрати на дизельну тягу та вивільнити рухомий склад. До Черкас можна завести приміські електрички зі Знам'янки та Миронівки, що розширить сполучення в регіоні.